радник міністра внутрішніх справ Віктор Андросів, він запропонував таку ініціативу дозволити виїзд за страховий внесок у $5000. Як на вашу думку, чи варто вносити такі зміни до закону? Ви знаєте, не хочу бути нетолерантним, але є таке в польській мові слово «курва». Це я сказав YouTube, дуже чемно. Можна і по-іншому, пане Ігор, дозволяйте. Я сказав дуже чемно. Я хочу побачити тих курв, котрі будуть драпати, а завтра вернуться і будуть голосувати, хто правитиме країною після війни. Це перше. Друге. Ви знаєте, скільки на Західній Україні харківських, донецьких, луганських номерних знаків на дуже крутих автомобілях? Скажіть, будь ласка, в яких військкоматах ці люди стоять на обліку? Тобто ми знову робимо, що війна – це где-то далеко. А ми тут устали від війни, і у нас уже все хорошо. То я хочу сказати, якого біса я маю їхати з калашом воювати на Донбасі в той час, коли донбасяун сидить в кабаку в моєму місті і розповідає, що в нього все хорошо, що йому не таке пособіє виплачують. Знаєте, війна або для всієї країни, або ми тоді просто втратимо країну, і ми профукаємо країну, а потім мені після війни прийдеться їздити, перепрошую, по їбіням і ловити отих кур, які зрадили мою країну і прийшли на виборчі дільниці голосувати за ОПЗЖ. Давайте пригадаємо, де в нас була представлена партія Шарія, в яких містах. Я вам скажу, Маріуполь, Харків. Давайте подивимося сьогодні, які міста найбільш розвалені на сьогоднішній день. А чи не Маріуполь з Харковом? То тепер оті курви уїдуть в Польщу, а потім приїдуть і будуть голосувати мені за ОПЗЖ, як уставшие от війни біженці. Знаєте, що єдине можу заперечити вам, пане Ігоре? Що не буде вже ОПЗЖ. І не буде можливості. Ви знаєте, вони придумають іншу зажоп'я, розумієте? Вони інше придумають, але це не будуть патріоти України. Тому оте, що зараз пропонується, це узаконювання хабаря. Просто-напросто так платять хабар, а так тепер будуть просто відкуплятися. А я в той час буду бігати по лісах і думати, як би то не попасти під артилерійський обстріл і вивезти своїх хлопців. А воно, маючи 5 тисяч, уїде. А ви знаєте, що комбайнер з Житомирської області 5 тисяч не має. А той, хто має, то я хотів би ту декларацію побачити. І не 5, розумієте? Тому в цій ситуації плодити курв не можна. Бо це ми так наплодимо і профукаємо Україну. Оце саме головне. Війна має бути для всіх. І я сьогодні на заправках, там де черги, роздавав би повістки до військкомату. Або ми всі воюємо, або зараз знову воїни закінчаться, залишаться солдатики. Солдатики, поки научаться воювати, пройде час. І будемо ми воювати за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький. Ото завдяки отаким ініціативам. Хочу зазначити, що ми фактично покритикували ініціативу пана Віктора Андросєва, але домовлялися з ним про коментар. Він, в принципі, погоджувався, але щось технічно не виходить за часом в нього зараз його дати. Я сподіваюся, ми пізніше, вже не в прямому ефірі, зможемо його записати, може викладемо його в нас на каналі окремо, але якраз звернулися за коментарем до першого джерела і чекаємо, що він роз'яснить теж користь, якусь аргументацію, навіщо запропонована ця ініціатива. Пане Ігоре, в тему до тих, хто уникає мобілізації, уникає навіть не мобілізації, а загалом війни, у нас запитання з чату є. А хто з волинських нардепів також перебуває на фронті, а хто волинить? Отаке запитують люди. А я звідки знаю? Хай заходять на сайти та й дивляться. Що я буду? Я не відслідковую, хто пішов на війну, хто не пішов. В нас тут на Волині
створено ДФТГ, добровольче формування територіальної громади, яке охороняє кільце Струмівка. Напевно, від не знаю чого. Це я кажу до прикладу, але є дуже багато людей, які сьогодні готують рубежі, тому що загроза з боку Білорусі ніде не ділася. Але це є люди, які служать в Збройних силах України, які попідписували з перших днів контракти тероборона. До речі, хочу, щоб громадяни не плутали. Є тероборона, це яка гілка Збройних сил України, а є тероборона двору. То їх не треба плутати. Ті, що в дворі, то називається, є така пісня «Не хочу в армію». А ті, що підписали контракти, ті, що отримали в держави зброю, ті, що стоять на рубежах, неважливо, де, на якому рубежі, вони стоять там, де їм наказано згідно бойового розпорядження, то це є нормальні. Хто з волинських нардепів куди пішов, не знаю, але я знаю, що я звертався за допомогою майже до всіх, просив один джип на батальйон спецназу. До сьогоднішнього дня я чекаю. Перший раз я звернувся, коли були бої під Гостомелем. Другий раз, коли вже очолив батальйон. Більше звертатися не буду. Радіємо, що якщо не політики місцеві, так люди в нас зараз активно збирають на автівки, власне, до різних теж підрозділів, тому назавжди є просто свої... 70 тисяч автівок без мита загнано в Україну. Заїдьте на Луцький авторинок і подивіться, скільки з них поїде на ЗСУ. Давайте говорити чесно. Якщо ми вже сьогодні говоримо відверто, то те, що на ЗСУ, то воно й поїхало на ЗСУ. Зайдіть на авторинок і подивіться в Луцьку кількість без мита ввезених. Так, пане Ігоре, ми говоримо про різні частини реальності. Є дійсно там, де люди, як мурашки, збирають ці кошти з останнього, свої кубишки розвертають і віддають так, щоб купити якийсь джип на фронт. Є ті, хто везуть собі автівки, поки вони без розмитнення завозяться. Війна не для всіх. Обидві, так. Війна це реальності, не для всіх. Вони існують, і це нормальна, звична історія, на жаль. Так це не може бути. Жаль, війна має бути для всіх. Вибачте, що перебиваю. Війна або для всіх. Не може жінка бути трішки вагітна. Або ми всі воюємо, або ходять, заробляють, уставши від війни. То питається, то я воюю за того уставшого, який на базарі барижить машиною? То тоді скажіть чесно, що війна – це где-то далеко, а у нас вже політика починається, і у нас все хорошо, тому що ми устали від війни. Уставши від війни прийдуть на виборчі дільниці голосувати вам і мені, майбутнє керівництво державою. От в чому проблема. Ми державу втрачаємо. Я сподіваюся, пане Ігоре, лише на те, що ваша промова зараз, вона переконає, власне, тих, хто якраз не був в цій частині людей, які готові захищати країну і допомагати всім, чим може, що це перетягне їх на ту сторону, власне, тих, хто розуміє, що війна, вона дійсно для всіх. Тому я вам дякую за цей час, який ви, незважаючи на те, що ви на лікарняному, знайшли можливість поговорити з нами в ефірі. Бажаю вам одужання якнайшвидшого, щоб ви просто стали на ноги і змогли допомагати армії, не знаю, на фронті чи ні. Ви вже там вирішуєте разом з лікарем, можливо, варто поберегти себе, але дякую вам. Я на фронті, я діючий офіцер. Я зрозуміла вашу відповідь, ваші плани. Бажаю одужання і безпеки. Вам бережіть себе, пане Ігоре. Дякую. Дякую вам і слава Україні.